Шановні громадяни України, що ми чуємо сьогодні, це не просто вибухи ракет, бої і гул авіації. Це звук нової залізної завіси, яка опускається і закриває Росію від цивілізованого світу. Наше національне завдання, щоб ця завіса проходила не по нашій українській території, а вдома росіян. Я Проговорив сьогодні з багатьма лідерами з Великобританією, Туреччиною, Францією, Німеччиною, Європейським Союзом, США, Швецією, Румунією, Польщею, Австрією та іншими. іншими. Якщо ви, шановні європейські лідери, шановні світові лідери, лідери Свободного світу, якщо ви нам сьогодні не допоможете, якщо ви потужно не допоможете Україні, то завтра війна постукає. Ваші двері за попередніми даними. На жаль, ми втратили за сьогодні вже 137 наших героїв, наших громадян. З них 10 офіцерів. Поранено 316. Я вдячний усім, усім, хто рятує людей саме зараз і допомагає зберегти порядок в державі. Ворог наносить удари не тільки по військовим, не тільки по військовим об'єктам. Як заявляє, але і по цивільним вони вбивають людей і перетворюють мирні міста на військові мішені. Це підло і ніколи не буде пробачено. Скільки б розмов сьогодні я не проводив з лідерами різних держав, я чув декілька речей. Перше, перше нас Підтримують. Я дійсно вдячний кожній державі, яка допомагає Україні конкретно, але конкретно, а не просто словами. Але є й друге, ми залишаємось на одинці у захисті нашої держави, хто готовий воювати разом з нами. Чесно, не бачу таких. Хто готовий дати Україні гарантію вступу до НАТО? Чесно, всі боять.